Не на лижах, але теж із користю для здоров'я почали рік у Запоріжжі. Тамтешня традиція щороку, 1 січня, йти на так звану тверезу пробіжку. Учасники запевняють, святкувати можна і треба без приїдання та, головне, без алкоголю. Як це зустріти перший день року без похмілля, розкаже Сергій Бордюжа. Кто-то говорил, зачем ты туда идешь, оставайся лучше дома. Но вы пришли, за это вам огромное спасибо. Новий рік – не привід переїдати олів'є та запивати його шампанським. У цьому переконані учасники так званої тверезої пробіжки. Кажуть, тим, хто з похмілля, тут не раді. Ми зібралися тут, щоб показати місту Запоріжжя, що ми здорові, ми ведемо здоровий образ життя. Цьогорічна твереза пробіжка ювілейна. Започаткували її ще 10 років тому. Це біг символічний, він не несе таких великих нагрузок. Люди зібралися, це вже добре, вирішилися, це вже внутрішній подвиг. Кожен чоловік має робити свій внутрішній подвиг. Тому вже здорово, що люди зібрались, рішились, встали за столом, прийшли. Перед стартом традиційна зарядка. Хтось розминається фізично, когось підтримують духовно. Благословили, щоб вони з Божою допомогою все преодолели. Дистанція, яку долають учасники акції – 3 кілометри. Від бульвару Шевченка до головної площі міста. Та до фінішу добігають найвитриваліші. У мене в сім'ї 5 дітей, старший 16 років, а менший 1 годик. Ми, в общем, вибіжали там всі, але папа десь з малышки залишився, а ми дійшли до фінішу. Зазвичай після тверезої пробіжки учасники робили традиційне фото на згадку біля головної ялинки. Та цього разу обійшлося без нього. Через політичну боротьбу обласним чиновникам було не до свят. Тож ялинку на центральній площі встановили містяни на свій смак. Втім, кажуть учасники тверезого забігу, навіть така композиція не зіпсувала новорічного настрою. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя.